Неповносправним скасували пільги на проїзд у громадському транспорті. Про це повідомив уповноважений президента України з прав людей з інвалідністю Валерій Сушкевич. Відповідні зміни до законопроекту внесли після нічних голосувань у парламенті 28 грудня. Відтепер інваліди усіх груп платитимуть за проїзд у міському та приміському транспорті на рівні з іншими. Такі умови неприйнятні для виживання неповносправних, певні громадські активісти. Утім, норма уже діє. Громадські організації вже звернулись офіційно до інституцій держави з приводу, чи є пільги. Їм відповіли, немає. Поки що не забрали, по факту, я дивлюсь, ну не забрали поки що. Але відповідь є, що пільги зникли офіційно